П'ять мільярдів гривень Януковича мають конфіскувати на користь держави вже наступного року. Про це повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко в інтерв'ю українським телеканалам. Також він розказав, що з конфіскованих 22 мільярдів гривень, які розподілили ще у червні, освоєно лише п'ять. А це на думку очільника генпрокуратури свідчить про недбальство чиновників, які не вміють правильно використати гроші.